Друзі, звичайно, сьогодні вся наша увага прикута до наших іменинників. Буде звучати дуже багато вітань, багато яскравих спогадів і побажань на майбутнє ми сьогодні теж почуємо. Тож заохочуємо вас приєднатися до усіх цих вітань і розділити із нашими музикантами радість сьогоднішнього дня. До вітального слова на сцену запрошується головний секретар Священного Синоду Православної Церкви України митрополит Вінницький і Барський Симеон. Департамент гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Шановні ювіляри, Юрію Володимировичу, хто ж сховалися там за наші музиканти, всі друзі артати, які зібралися сьогодні на святкування ювілею цього чудесного колективу. Як говориться те письмо, Творець подарував першим людям райський сад, де все було надзвичайно прекрасним і приємним для життя. На жаль, наші прабатьки не витримали спокуси і втратили цей довершений Божий дар. Двері раю зачинилися. Але як генетична пам'ять про нього, кожному з нас залишилося стремління до прекрасного. Високе і чисте мистецтво у різних його проявах – це спосіб, яким люди намагаються нагадати собі і в міру власних сил відтворити красу Божого райського саду. Музика, і насамперед класична музика – це один зі способів відчути небесну гармонію і пробудити високі почуття, підняти занепалий дух або навпаки заспокоїти стривожене серце. Недаремно ж біблійний Давид, який відрізнявся вправністю у музичному мистецтві, заспокоював своєю грою розгніваного царя Саула і від струнної музики, як свідчить святе письмо, втішніше і краще ставало Саулу, і дух злий відступав від нього. Ось яку силу може мати музичний інструмент у мілих руках. Я сьогодні маю честь стояти на сцені поряд із музикантами, які, безумовно, мають і у мірі руки, і прекрасні музичні здібності, надзвичайний художній талант. 30 років артистів Вінницького академічного камерного оркестру «Анката» радують своєю творчістю глядачам, гостей нашого міста, а також глядачів України та за її межами. За ці 30 років ми не раз своїм звучанням пробудили прекрасні почуття, заспокоїли тисячі сердець, подарували насолоду і надихнули багатьох на добро, мир, злагоду і порозуміння. Я промовив ці слова і подумав, наскільки ми скучили за миром, за спокою, за добром. Адже в нашому спільному українському домі триває жорстока війна, яка забирає тисячі життів наших найкращих синів і дочок. І в цій війні, безумовно, найважливішим є військовий фронт. І ми дякуємо нашим мужнім захисникам, які зараз на передовій і по всій країні несуть службу і боронять нас від російського агресора, який хоче знищити в тому числі і нашу українську культуру в усіх її проявах. Ми дякуємо нашим воїнам за їхній подвиг і за те, що ми сьогодні маємо можливість зібратися тут разом, відзначити ювілей цього чудового музичного колективу. В той же час ми усвідомлюємо, що сьогодні вся Україна є полем бою, і крім безпосереднього військового, і інші фронти, на яких усі українці ведуть боротьбу з загарбниками. Це, зокрема, інформаційний, релігійний, а також і культурний фронт. І на цьому культурному фронті оркестр «Арката» відіграє помітну роль, підбадьорюючи дух, підіймаючи патріотичні почуття, підтримуючи в людях віру в перемогу України. Я дякую музикантам за працю у цей важкий і взагалі час, і взагалі за ваш величезний внесок у торжество добра у світі, який ви зробили за 30 років своєї творчої діяльності. З приємністю і сердечною теплотою пригадую наші спільні проекти, якими ми, як Православна Церква, мали з вами, з колективом, у справі духовно-культурного просвітництва.
У нас були такі проекти, і вірю, що будуть і в майбутньому, одразу після перемоги України. Звертаючись до всього оркестру, я особливо хочу відзначити засновника і безмінного керівника Аркади, заслуженого діяча мистецтв України пана Георгія Крупова. Шановний Георгій Володимировичу, цей радісний для вас особливий день, коли ви бачите плоди своєї 30-літньої праці і тішаєтесь тим, що ваше дітище, яке народилося як плід вашої творчої енергії і ініціативи, перетворилося на один з найкращих колективів Вінниччини і стало її мистецьким діамантом. Я вітаю вас, шановний маестро ювіляре, і разом з побажаннями від Бога великих милостей багато щедрот, добра, миру, здоров'я і благополуччя, маю честь вручити в цей святковий день грамоту від нашої Вінницько-Барської єпархії вам і усьому оркестру Аркадії. І головний, і тільки по-іншому вже, але в нас зразу співзвучний з минувшим. Як генеральний секретар Священного Синоду Православної Церкви України, маю доручення передати вам вітання від нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київської всієї України Івана, і вручити високу церковну нагороду, якою його блаженство відзначає вас, у вашій особі весь академічний камерний оркестр Аркада. Ця нагорода – медаль за жертовність і любов до України. Ви її, безумовно, заслуговуєте, адже ваша діяльність – це є прояв вашої щирої жертовної любові до України і українського народу. Неймовірний колектив ім'я якого Аркадія, а ще неймовірніше його керівник Георгій Крупов. Ви знаєте, тисячі дітей міста Вінниці вперше, знайомлячись з симфонічними інструментами, мали честь спілкуватися з нашою лікарю. Це неймовірне відчуття. Вони відчули, що собою представляє музика надії, музика впевненості, музика кохання і, безумовно, музика їхнього майбутнього, майбутнього нашої України. Я сьогодні хочу подякувати нашому колективу, подякувати абсолютно всім глядачам, які, незважаючи на все, прийшли сюди. Віддати шану нашому чудовому колективу. Хочу ще раз подякувати, безумовно, нашим воїнам ЗСУ за те, що ми маємо можливість тут з вами зустрічатись в цій неймовірній теплій залі. Прошу. Рішенням колегії Департаменту гуманітарної політики Геннадій Горков представлені до нагороди заслуженого народного, перепрошую, народного артиста України. А саме головне сьогодні що? Музика, правда? То я хочу передати керівнику грамоти Вінницької військової адміністрації і вітання Сергія Сергійовича Борзова, грамоти департаменту освіти, грамоти департаменту гуманітарної політики і науки Вінницької військової адміністрації з побажанням якомога більше яскравих моментів в житті і нашому, і нашої Аркади. Хай вам щастить, свято!
Ми продовжуємо отримувати вітання і запрошуємо на сцену директора Департаменту культури Вінницької міської ради Максима Філанчука та голову Вінницької обласної організації професійної спілки працівників культури Тетяну Побережну. Доброго вечора, шановні присутні, доброго вечора, шановні колеги, шановний Георгій Володимирович, трішки незручно стояти до такого видатного колективу спиною, але мене переповнюють емоції. Перш ніж розпочати промову, скажімо так, офіційну, я довго сидів в цій залі і думав, що ось це розпочати. Розпочну я з того, що цей колектив свого часу прийняв мене, працівника Вінницької обласної філармонії, і дозволив взяти часточку від них, перебуваючи на цій сцені. Тому що колись на цій сцені в обласній філармонії мені довелось виконувати один єдиний твір. Трошечки, але з цим додатним колективом. Тому я вважаю його не просто своєю частинкою, а частинкою свого життя і свого серця. Тому що свого часу ми були разом, це були цікаві концерти, виїзні концерти. Я працював трішки в іншому жанрі, але Георгій Володимирович і весь колектив направили мене саме по тій стежині, якою працювала Аркада. Тому для мене сьогодні велика честь бути на цій сцені, знову ж таки, разом із ними. Ну а в цей день, дозвольте мені від імені Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова переказати щиросердні вітання на адресу колективу, на адресу наших ювілярів, на адресу нашого вельмишановного керівника Георгія Куркова і побажати невичерпної енергії і наснаги, невичерпної творчої керниці, щоб вона ніколи-ніколи не всихала, і щоб Аркада завжди звучала і була візитівкою нашої Вінниці, нашої Вінниччини на теренах не тільки України, а далеко за її межами. Тому що цей колектив по праву дійсно відомий. І з святом, дорога Аркада! Ну і хочу виконати почесну місію за дорученням міського голови та виконавчого комітету міської ради вручити подяки нашим вельмишановним оркестрантам. Отож, подякую. Нагороджується Писаренко Іблєва Емілія Олександрівна, артистка академічного камерного оркестру «Аркада» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Вінницька міська рада та її виконавчий комітет висловлюють щиру подяку за вагомий особистий внесок у розвиток кращих зразків національного музичного мистецтва, сумлінну працю, професіоналізм та з нагоди 30-річчя від часу заснування колективу «Міський голова» Сергій Моргунов. Аналогічною подякою нагороджується диригентка та артистка академічного камерного оркестру «Аркада» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Кременюк Наталія Анатоліївна. Подяка вручається головному диригенту академічного камерного оркестру «Аркада» Вінницької філармонії імені Леонтовича, заслуженому діячу мистецтв України та Польщі Георгію Куркову. Ще хвилиночку вашого часу, тому що Департамент культури підготував грамоти для наших колег. Отож, хочу вручити грамоту від Департаменту культури міської ради Гусєвій Галині Миколаївні, заслуженій артистці України, ветерану академічного камерного оркестру «Аркада» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Культури Вінницької міської ради нагороджує Малютіну Тетяну Єрмолаївну. Ну і остання грамота для мене вельми приємна, тому що це частинка історії створення Аркади. Цю грамоту від Департаменту культури я хотів би вручити директору дитячої музичної школи номер 1, організатору створення академічного камерного оркестру «Аркада» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, бурденній публіці Тетяні Васильівні, своїй колезі, вашій обласній.
Аркаті – многа еліта. Культура була, є і буде. Україна була, є і буде. Слава Україні! Дякую. Власне, вже на сцені я вийшла відразу з квітами. Дорогі мої колеги, ну справді 30 років назад нагадали той дощ, нагадали той перший концерт, нагадали наші з вами авантюрні ідеї, Юр Володимирович, створити цей оркестр. Все нагадали з те, що було 30 років назад. І, до речі, 30 років назад це були ті важкі 90-ті роки. Але тоді ми вірилися в найкраще, тоді планувалося, хто знав, що через 30 років ми потрапимо знову в якісь такі важкі часи. Але це говорить про те, що важкі часи, виникають ще якісь ідеї, є майбутнє, і нехай так буде. Святом вас, Кирга. Шанувальникам прекрасного мистецтва. Я хочу щиро подякувати з цієї сцени Збройним силам України, що ми врешті-решт маємо можливість з вами зустрітися в залі і слухати справжню живу музику. Але ми сьогодні з вами зібрались не просто з події, а знакової події. Сьогодні колектив, знаний колектив в Україні, за межами України, святкує свій ювілей. 30 років. Насправді це багато, тому що історію колективу пишуть люди, пишуть професіонали, пишуть музиканти і створюють нам той продукт високоякісний, який ми хочемо з вами бачити, чути, слухати і насолоджуватись. Тому я глибоко переконана, Юрій Володимирович, що саме академічний камерний оркестр «Арката» є сьогодні брендом, музичним брендом нашого регіону. Я хочу щиро, маю сьогодні честь очолювати творчий колектив Вінницького академічного обласного театру «Ляльок», тому я хочу від колег передати вам щирі вітання і щиро побажати, хай мрії здійснюються у мирній Україні. Слава Україні! Вінницький обласний комітет профспілки працівників культури нагороджує грамотою за особистий внесок у справу збереження та популяризації творів світової та української класики, активну громадську позицію та з нагоди 30-річчя камерного оркестру «Арката», члена профспілки працівників культури, артистку академічного камерного оркестру «Арката» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Білокопитову Єлизавету Олексіївну. Була Олена Миколаївна. Також грамотою нагороджується Горницький Руслан Миколаївич. Грамотою нагороджується Ланоренко Наталія Віталіївна. Хочемо зауважити, що сьогодні нагороджені абсолютно усі оркестранти, і ми нагадаємо, що урочисто вручимо їхні нагороди вже не на офіційній частині, а ми продовжуємо отримувати привітання, і хочемо признатися вам, що всі ви стали за ці роки для нас великою родиною, а виступати перед рідними завжди найвідповідальніше. Тому ми хочемо викликати на цю сцену тих, кому делегували привітати Аркату від імені усієї нашої великої родини. І передаємо слово нашій творчій родині, колегам та меценатам.
Отже, на сцену для вітання запрошується художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича, народна артистка України, професор Ірина Швець. Директор Вінницького фахового коледжу культури імені Миколи Дмитровича Леонтовича, народний артист України Станіслав Гординський. Ректор Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, доктор медичних наук, професор Вікторія Петрушенко. Та найвідданіший меценат оркестру, засновник ювелірної фірми «Мальва», кавалер ордену Карла Фаберже Валентин Мальований. Доброго дня всім присутнім гостям, які прийшли привітати цей чудовий колектив. Я хочу сказати про те, що ці люди, які сьогодні дивують нас своєю творчістю, то є, як для мене, то це є як рідні люди, тому що я з ними маю можливість, не мав можливість не тільки там десь якось пересікатися, а я відчув, що таке музика. Жива музика, музика високого такого гатунку, коли звучання, коли ти стоїш спереді співаєш, а ззаді звучить така висока такого звучання мистецтва для мене. І сьогодні хочу дякувати їм, дякую всім вам, нашим оркестрантам, за вашу працю, за ваш внесок в нашу Україну. Хочу сказати про те, що сьогодні ми, наш коледж, коледж мистецтв імені Леонтовича, то, в принципі, це одна родина, як, тому що наші випадачі, деякі працюють тут, деякі студенти наші, там людей, практично всі випускники наші грають в оркестрі, так? Ну так, ну приблизно десь так, на 90%. І сьогодні перша скрипка – це наш керівник камерного оркестру в нашому коледжі. Давайте поаплодуємо. Так, ну, звичайно, квіти я її подарую, тому що... Чоловік, чоловіку квіти не може тривати. Я хочу подякувати Георгію Володимировичу, хочу сказати, що Георгій Володимирович – це, звичайно, високосвідчена людина, яка розуміє високе мистецтво і несе його люди і дарує, пропонує нам всім сприймати оту, то високе мистецтво. Тому я вітаю всіх і для нього, і для колективу, якщо можливо вистачить. Свято вас!
мистецтва. Дорогі Георгію Володимировичу, дорогі мої друзі, оркестрати, мої колеги, дорога моя хата, якщо я скажу, що я хвилююсь, то, мабуть, я нічого не скажу. Тому що великий період мого життя був тісно пов'язаний з вами. Ми разом із вами переживали періоди щастя, періоди хвилювань. Я прекрасно пам'ятаю, як ми всі раділи, коли ви отримали звання академічний. Що це було тоді для нас? Я прекрасно пам'ятаю, як ми всі хотіли, щоб наш камерний оркестр став симфонічним. І до періоду, коли наш камерний офіційно виріс у симфонічний, пройшло більше 10 років. Я пам'ятаю, як у 2005 році на сцені Палацу Україна ми виступали симфонічним складом на базі камерного оркестру «Арката». Але то був перший симфонічний склад. Я пам'ятаю всі фестивалі, які організовувались за участю камерного оркестру «Арката». Це і «Барка музики 20-го століття», це і фестиваль Петра Чайковського і графині фон Мек, це джазові фестивалі. Це великий-великий період історії не тільки оркестра, це великий період історії нашого міста, славний період історії нашого міста. Я хочу відзначити велику просвітницьку роль, яку відіграє кожен член команди Георгія Куркова у нашому місті. Ви виховуєте наших громадян, ви виховуєте наших маленьких українців, ви сприяєте становленню нашої нації. За це честь і хвала вам. Ви формуєте смак мистецький. Ви формуєте культуру, культуру музичного мислення, культуру спілкування. Ви формуєте вміння слухати і отримувати насолоду. Ви надзвичайна родзинка нашого міста, нашої області і нашого Поділля. І за це моя дяка, не тільки моя. Сьогодні я маю таку змогу і честь висловити слова подяки, шани для всього великого колективу нашого медичного університету. Хочу вручити ось цю подяку художньому колективу Академічного камерного оркестру «Арката» за розвиток музичного мистецтва у Вінницькій області. Дякую вам. І ось цю грамоту, звичайно, її повинен отримати організатор, художній керівник, головний диригент нашого вельми шанованого колективу, заслужений діяч мистецтв України і Польщі Георгій Курков. Я сиділа і думала, ну ось коли подарувати квіти, чи прослухати програму і в кінці, чи після якогось твору, який мені надзвичайно сподобається, але я подумала, що я повинна це зробити тоді, коли мені хочеться це зробити. А хочеться мені це зробити зараз. І свято, дорогі друзі!
доброго дня, дорогі шанувальники нашої Аркати, нашого академічного камерного оркестру Арката. Доброго дня, мої друзі, оркестранти. Ви пройшли через моє життя червоною ниткою. І вже багато років. І ця нитка, вона тільки міцніша і вже перетворилася, напевно, в такий грубий канал. І мені приємно сьогодні привітати вас всіх і керівника, організатора цього дійства, який заслуговує від нас на велику повагу і шану. Я завжди казав, що коли є в місті, в державі, коли є культура, мистецтво, тоді нація свідома, нація виважена, нація культурна. І хотілося б якимось чином вас сьогодні також привітати. Ну, дякую, я дослідкував, говорив колишнім за телефон, я кажу, обов'язково буду, але час вже було трошки малувато. Ну і власне, коли було 20 років камерного оркестру, то ми також прийшли з червоною ниткою, ми тоді всім учасникам камерного оркестру подарували золоті скрипочки, маленькі такі на ласках. Ну, зараз не ваші часи, але, власне, якось, щоб не залишити пам'ять про наше співробітництво, ми все-таки створили маленький сувенір. Він виготовлений нашими майстрами, правда, вже із цінних порід дерева, вже не із золота і не срібла, але на видному місці, де завжди про нас нагадували. Так що свят вас, дорогі друзі, щастя. Ну і звісно, нам обов'язково потрібна перемога і дякую нашим Збройним силам України. Наш дорогоцінний оркестр. Дякуємо вам.